А вже наступного тижня Запорізька область може вийти з червоної карантинної зони. Головна умова – безпечно провести початок травня, адже на Запоріжців чекає 4 вихідні дні. Цієї неділі, зокрема, святкуватимуть Великдень. Додаткових обмежень влада вводити не буде, при цьому забезпечуватимуть необхідні протиепідемічні заходи. Частина церков, які святкують в цей день, Великдень, вони будуть проводити богослужіння онлайн, щоб не наражати на небезпеку. Ну і УПЦ Московського патріархату, ви знаєте, звернулися, владика звернувся до вірян своїх парафіян. То вони, якби, всі вимоги, які уряд, які комісія вимагає медична, да, безпосередньо, щоб дотримувались, вони їх дотримались. Нагадаю, що це одна особа на 4 квадратних метри площі храму або місця освячення. Збільшиться кількість сесій благословлення та зменшення їх тривалості, зафіксовують вхідні блоки, щоб провітрювання було постійно.